Вправа номер 763. Номер 1. B мінус 5 в кубі плюс 125. А давайте одразу перепишемо 125 як 5 у кубі. Отримали суму кубів. Використовуємо формулу. Це буде сума b мінус 5 плюс 5 на неповний квадрат різниці. Тобто b мінус 5 в квадраті мінус, перемножимо вирази 5 на b мінус 5 та плюс 5 в квадраті. Дорівнює. Мінус 5 та 5 скорочуємо, залишається b, а в другій дужці давайте відкриваємо квадрат, це у нас буде b квадрат. Мінус 10b плюс 25 мінус 5b плюс 25 і знову плюс 25. А тепер зводимо подібні доданки. Що в нас буде? B квадрат, далі мінус 10b і мінус 5b буде мінус 15b. І далі маємо 25 плюс 25 плюс 25, це в нас буде плюс 75. Так. Номер 2. 4 мінус 3х в кубі мінус 8х у кубі. Так, дивіться, давайте 8 представимо як 2 у кубі. Тоді у нас буде, ось тут я навіть напишу, 2 в кубі помножене на х в кубі. Та винесемо спільний показник степеня за дужечки, це у нас 3. Тобто отримаємо 4 мінус 3х в кубі, мінус, відкриваємо дужечку, 2х, і все це підносимо до кубу. Отримали різницю кубів. Давайте використаємо формулу. Різниця кубів, тобто різниця двох виразів, 4 мінус 3х мінус 2х, помножити, я перенесу сюди, на іншу лінію, так, на неповний квадрат, суми. Це у нас буде 4 мінус 3х в квадраті плюс 4 мінус 3х помножити на 2х та плюс 2х в квадраті. Так, давайте зведемо подібні доданки. Отримаємо 4 мінус 5х. Відкриваємо дужечку. Тут буде, розкриваємо квадрат, 16 мінус 4 на 3, 12 на 2, 12 напишемо на 2х та плюс 3х піднесене до квадрату. Тобто 9х квадрат. Плюс, тепер перемножуємо одночлен 2х на двочлен 4 мінус 3х. Це буде 2х помножене на 4, 8х. Мінус 2х на 3х, 6х квадрат. Та плюс 4х квадрат. Так, давайте тепер зведемо подібні доданки. 4 мінус 5х. Що ми маємо? 16, у нас є одне число. Далі, мінус 24х та 8х. Це в нас буде мінус 4х. 9х квадрат мінус 6х квадрат. Це 3х квадрат. Плюс 4х квадрат, це у нас буде 7х квадрат. Номер 3. А мінус b в кубі плюс a плюс b в кубі. Так, маємо суму кубів. Розкладуємо. Це у нас буде a мінус b плюс a плюс b помножений на неповний квадрат різниці. Це а мінус b в квадраті плюс а мінус b помножити на а плюс b та а плюс b в квадраті. Так, записуємо, зводимо подібні доданки. B та мінус b скорочуємо. У нас залишається 2а. Розкриваємо квадрат. Це буде а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Тут ми маємо добуток різниці та суми, тобто це буде різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат, а тут ми маємо а плюс b піднесено до квадрату, тобто а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Дорівнює.
Так, подібні доданки шукаємо. Маємо А квадрат, А квадрат, А квадрат. Тобто 3А квадрат. Мінус 2АБ та 2АБ скорочуємо. Б квадрат та мінус Б квадрат скорочуємо. І в нас залишилося просто Б в квадраті. Номер 4. С плюс 3 в кубі мінус С мінус 3 в кубі. Різниця кубів. Застосовуємо формулу. Це буде різниця. С плюс 3 мінус С мінус 3. Тепер неповний квадрат суми. С плюс 3 в квадраті плюс С плюс 3 помножити на С мінус 3 плюс С мінус 3 в квадраті. Дорівнює. Так, давайте розкриємо дужечки. С плюс 3 мінус С плюс 3. Тут відкриваємо квадрат, буде С квадрат. Плюс подвійний добуток 6С плюс 9. Тут маємо добуток суми та різниці. Тобто С квадрат мінус 9. Та відкриваємо квадрат С мінус 3. Це в нас буде С квадрат мінус 6С плюс 9. Дорівнює. С та мінус С скорочуємо. Це в нас буде 6. С квадрат плюс С квадрат плюс С квадрат скорочуємо. 3С квадрат. 6С та мінус 6С скорочуємо. 9 та мінус 9 скорочуємо. Та плюс 9. Вправа номер 764. Спростіть вираз. Номер 1. Х плюс 1 помножити на х квадрат мінус х плюс 1 плюс 2 мінус х помножити на 4 плюс 2х та плюс х квадрат. Давайте подивимось на ці два вираці. Дивіться, цей множник не що інше, як неповний квадрат різниці. А тут маємо суму двох виразів. Тобто цей добуток це буде сума кубів двох виразів. Тобто це у нас х куб плюс одиниця в кубі, тобто одиниця. Дивіться тут. 4 – це 2 в квадраті. Тут маємо лише 2х, а тут х квадрат. Тобто це також неповний квадрат суми. А тут маємо різницю. Дивіться на формулу. Тобто цей вираз – це у нас різниця кубів двох виразів. Це буде 2 у кубі мінус х у кубі. Давайте перепишемо. Х у кубі плюс 1 плюс 2 у кубі – це 8 мінус х у кубі. Х у кубі, х у кубі скорочується, залишається 9. Номер 2. Х мінус 4 помножити на х квадрат плюс 4х – плюс 16, а 16 давайте я представлю як 4 в квадраті. Мінус х помножити на х мінус 5 помножити на х плюс 5. Так, давайте подивимося на перший вираз. Це добуток, дивіться, різниця. А тут ми бачимо другий вираз 4, перший вираз х, між ними 4х, тобто це неповний квадрат суми. Тобто весь цей вираз, весь цей добуток – це у нас буде різниця кубів цих двох виразів. Тобто х у кубі мінус 4 в кубі. Дивимося далі. Тут ми маємо добуток різниці та суми. Це у нас буде різниця квадратів двох виразів. Тобто х квадрат мінус 5 в квадраті. Давайте перепишемо. Перший вираз замінимо на х куб мінус 4 в кубі – це буде 64, мінус х, а замість цього добутку записуємо х квадрат мінус 25. Дорівнює. Отримали х куб мінус 64 мінус х куб, так, тут у нас мінус х куб, та плюс 25х. Х куб та х куб скорочується – ми отримали 25х мінус 64.
Номер 3. А помножити на А мінус 3 в квадраті мінус А плюс 3 помножити на А квадрат мінус 3А плюс 9 дорівнює. Дивіться, маємо суму та неповний квадрат різниці. Так як 9 – це у нас 3 в квадраті. Дивіться, 3 на А, ось у нас отримали цей вираз посередині. Тобто, неповний квадрат різниці на суму – це у нас буде сума кубів. Тобто, це у нас А куб плюс 3 в кубі. А тепер давайте розпишемо квадрат. А, тут маємо А квадрат мінус 6А плюс 9. Мінус, а цей вираз заміняємо на А куб плюс 3 в кубі. Так? Дорівнює. Розкриємо дужечки. Це буде А куб мінус 6А квадрат плюс 9А мінус А куб мінус 3 в кубі 27. Дорівнює. А куб та А куб скорочуємо. Що в нас залишиться? Мінус 6А квадрат плюс 9А та мінус 27. Номер 4. А мінус 1 помножити на А плюс 1 помножити на А квадрат мінус А плюс 1 помножити на А квадрат плюс А плюс 1 помножити на А в 6 плюс 1 та помножити на А в 12 плюс 1. Давайте роздивимося цей вираз. По-перше, що ми бачимо? Дивіться, неповний квадрат різниці. Для того, щоб застосувати формулу суми кубів, потрібно знайти суму виразів. Дивіться, ось у нас А плюс 1. Давайте використаємо формулу суми кубів. Так? Це в нас буде, переписуємо, А в кубі плюс 1 в кубі, тобто плюс 1. Дивимося далі. Маємо А квадрат плюс А плюс 1, це неповний квадрат суми. А ось у нас різниця виразів. Тобто ми отримали різницю кубів. Це в нас буде А куб мінус 1 в кубі. Давайте далі перепишемо, що в нас залишиться. А у 6 плюс 1 помножити на А в 12 плюс 1. Дорівнює. Дивимося. Сума та різниця двох виразів. Тобто цей добуток я можу замінити на різницю квадратів, тобто А в третій піднесено до квадрату, це буде А в шостій, мінус одиниця в квадраті, тобто одиниця. Переписуємо А у шостій плюс 1 помножити на А в 12 плюс 1. Дивимося далі. Дивіться, знову отримали різницю та суму двох виразів. Тобто знову у нас буде різниця квадратів. Це буде А в 12 квадрат, А в 6 квадраті, мінус одиниця в квадраті. Так? І це все множиться на А в 12 плюс 1. Дивіться, різниця, сума, добуток різниці та суми, це в нас буде різниця квадратів. А в 12 піднести до квадрату, це в нас буде А в 24, мінус 1 в квадраті, мінус 1.